21 лютого учні 6-го В-класу Зміївського ліцею номер 1 відвідали Зміївський краєзнавчий музей. Тут, у залі «Ехо війни», пройшла тиха акція до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. Загиблих на Майдані у ті лютневі дні вшанували хвилиною мовчання. Дітям показали особисті речі учасників Революції Гідності, артефакти, привезені з Майдану, фотокарточки загиблих. Символічно, що учні разом з музейними працівниками долучилися до акції «Ангели пам'яті». Вони сплели жовто-блакитну стрічку, на якій розмістили білих янголів, які символізують Героїв Небесної Сотні і усіх, хто захищає Україну. Когда мы плели ленточки, мне очень понравилось, потому что я почувствовала, как, когда я плету, как я хочу, чтобы также связался и весь мир, и чтобы все было хорошо. Да, когда мы плели ленточки и вырезали ангелов, это как, ну, символизировало мир в Украине. Я очень хочу пожелать нашим воинам АТО здоровья, в первую очередь, счастья и... Щоб вони повернулись всі живі і здорові, щоб все було добре. У подальшому стрічку з білими янголами волонтерами передадуть на фронт українським бійцям.